Полковник збройних сил погорів на 10 тисячах доларів. Хабара І це лише частина відкату, який офіцер зажадав від підприємців за підписання договору про закупівлю та монтаж камери спостереження. Їх планували встановити на рівненському полігоні загальна сума хабара 24 тисячі доларів. Здирником виявився командир рівненського військового полігону. Полковника затримали напередодні, коли підприємець передав йому 7 тисяч доларів. Отримання армійцям ще трьох тисяч право. Хоронці задокументували раніше. Командира полігону відсторонили від виконання обов'язків на час слідства, і найближчим часом офіцеру мають обрати запобіжний захід. Військова прокуратура наполягатиме на триманні його під вартою.